З рулона тканини готовий виріб своїми руками. На базі міського клубу «Прометей» відкрили коворкінг для людей, які хочуть почати шити з нуля чи вдосконалити свої навички. Тут 15 робочих місць з усім необхідним обладнанням, аби вмістити всіх охочих. Проект робиться за підтримки програми розвитку ООН. Це Франківського і аналогічний у Львові. От вони абсолютно між собою схожі. І їх основна мета на сьогодні – це магнітити людей до галузі, долучати, щоб можна було відчути, спробувати, навчитися і зрозуміти, чи це твоє, і далі вже рухатися в розвитку в цій галузі. Керівниця проекту Ольга Фіщук розповідає, до створення шиттєвого коворкінгу їх підштовхнула війна. Адже чимало людей, які переїхали до Івано-Франківська, опинилися тут з навичками, але без засобів їхньої реалізації. Військові дії знищили багато галузей. Швейна промисловість – одна із них. Тож в Івано-Франківськ релокувалося багато підприємств, багато майстринь приїхали з нічим. І виникла потреба в просторі, де майстрині зможуть пройти і створити свій образ або пошити для себе одяг. До речі, приходити сюди можуть не лише внутрішньопереміщені люди, а й івано-франківці. Для цього треба записатися і забронювати собі швейну машинку. Крім того, на цьому сучасному обладнанні абсолютно безкоштовно зможуть навчатися і школярі. Всі бажаючі, в незалежності від статі і віку, зможуть скористатися швейним обладнанням, скористатися приміщенням, так би мовити, офісом, де зможуть виконати ті чи інші дизайнерські роботи, пошити, підшити, здизайнувати, скроїти, бо в цьому закладі є відповідне обладнання і відповідна техніка. І що важливо, завдяки співпраці з громадською спілкою діти зможуть безкоштовно навчатися на відповідних курсах по шиттю. Гурток шиття для дітей тут запрацює вже з 1 березня. Наразі триває набір у дві групи. Ольга Смага, Руслан Копанчук. Новини на Вежі.